35-річний сумчанин на підпитку розтрощив вікна та двері у кількох ювелірних крамницях та банках. На цьому пригоди не завершились. Посеред міста чоловік розбив шлагбаум та розташовані поряд камери спостереження. Втім, залишитись непоміченим йому не вдалося. В Сумах співробітники карного розшуку викрили 35-річного жителя обласного центру, який пошкодив вікна та двері в 6 банках та 3 ювелірних магазинах. Чоловік свої дії пояснив тим, що йому не сподобалася їх назва. За вчинене чоловіку загрожує до 4 років позбавлення волі.